Да, Ірпіні практично постійні обстріли і вибухи, і обстріли. Ми жили недалеко від госпіталю, від воєнного, так там, я не знаю, цілу ніч, цілий день, мабуть, вже ні госпіталя нема. Ну це ж госпіталь, це 11-та лінія. Це 10-та лінія. Це там, де... Ну ми на 7-й лінії. Там, де Юра, ти казав? Ну так, це там. Да ні, госпіталь 11-та лінія. Дуже далеко, так. Забрали, сиділи до останнього. Думали, не сиділи до останнього. Ну, нельзя уже, уже окна все. Так що надо їхати хоч в Київ. Так у вас і вікна повилітали? Ну, у нас не повилітали. На поїзді. Ну, у вас там і... На около пойми. Ну, коротше, вдоль пойми там, на окраїні пойми. Це літак? Літак? Збили літак, так. І частина літака впала на дом, і за дом загоріться. Так він не заселений чи заселений? Не заселений, частний дом. А, я думав, п'ятиповерховий, ви казали. Так, не можна там оставатися. Сиділи до останнього. Сиділи, ждали. В Києві вас чекають, вам є де забиратися? Так, у нас там родичі живуть біля громаду. Зараз у них там, я не знаю, скільки ми там, день, два, три. Посмотрим. Подивимося, де може десь далі поїдемо, на запис, на Західну Україну. Ми дуже вдячні Києву Дефендеру за допомогу. Слава Україні! Героям слава! Бережіть себе! Слава Україні! Героям слава!